чіпай, 112 набирай. Навірно. Тільки ручки не всі одразу, бо він буде хвилюватися дуже сильно. Или укусит и откусит. Бо він маленький і дуже боїться, коли багато Вразливий, ручок. звичайно. Ще раз. А кто мне под парту лез? Ось ця собачка натренована на пошук декількох вибухонебезпечних предметів. Там, де є определена вибухівка, там, наприклад, тротил, карбід і порох. Ну, тобто, оці три, скажімо так, запахи він дуже-дуже добре відчуває. І якщо десь поряд є, при команді пошук, він буде це шукати. Коли він знаходить, він сідає і, скажімо так, дає нам команду голос. Тобто ми маємо потім підійти, поставити спеціальний флажок і перевірити цю територію. Тобто, скоріш за все, там є щось вибухонебезпечне. Тобто лише ось ці декілька, скажімо так, запахів. Тому